Правда по лінії боєзіткнення у Донецькій області. Сьогодні 26 червня 2026 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Що трапилось з ордою наступу росіян, дивіться у цьому відео. Поїхали! Росіяни, практично не маючи успіху на полі бою, продовжують масовані удари по прифронтовим містам, як Слов'янськ, Краматорськ та Дружківка. Саме закидають кабами вранці та вночі. На цьому тижні Дружківка на першому місці по кабопаду. Щільність роботи ворожих FPV-дронів та молній в цих районах залишається теж високою. То на даний момент рекомендують цивільне населення виїжджати з цих міст. Життя дорожче. В районах Привілля, Маркове, Майське та Часів Яр на цьому тижні ворогу не вдалося пройти не на метр. 24-та та сміжні бригади вже знищують ворога не тільки на лінії боєзіткнення, а вже у глибокому тилу. Противник продовжує спроби просочуватись малими піхотними групами. Воїни 24-ї бригади та суміжних підрозділів контролюють пересування ворога, уражають піхоту, безпілотники та вогневі засоби окупантів. Втрати противника за тиждень. Підтверджено 34 знищених і 19 поранених. 593 безпілотних літальних апаратів різних типів. Танк, гармати, автомобілі. А також антени зв'язку, польові склади та фортифікації. Місто Костянтинівка залишається бути найзапеклішим протистоянням добра і зла. І на цьому тижні добро перемагає. Багато розповідати не буду, але скажу, що ми провели зачистку північної сторони і завершимо зачистку центральної. Тактика дуже проста. По-перше, вибивати ворога і його логістику за Костянтинівкою. Тим самим знизити просочування росіян у місто до мінімуму. І паралельно проводити заходи спецпідрозділами у самому місті. Єдине, що дуже заважає, це ворожі FPV та каби. Але 28, 36 та інші бригади на цьому направленні показують гарний результат по знищенню окупанта.
В районах від Степанівки, Русін-Яр та Софіївки ворог ніде не просунувся. Навпаки, в районі Софіївки Збройні сили вибили кілька ворожих позицій та зачистили пару посадок. Взагалі на цьому відрізку ворог вже розуміє, що пішки взагалі ніхто не доходить. То відправляють на мотоциклах групи по 4 мотоцикла. Наприклад, вчора та позавчора з Новооленівки відправляли по групі. То по першій відпрацювали FPV, уцілілі розвернулись та втекли, а у другої групи зламались 2 мотоцикла і вони в 4 на 2 мотоциклах поїхали на зустріч своєї смерті. Це поодинокі випадки, і насправді їх дуже багато. І тільки 93-я бригада на цьому відрізку просто наколпашує багато орків. Такі результати завдяки точному відпрацюванню тилу просто ворога на окупованій території. Про що я не раз казав, що дуже потрібно. І це нарешті відбувається. Нові українські розробки дронів і ракет, плюс закордонні девайси наших партнерів. Все-таки переломлює російську армію. Я зараз, як ніколи, просто впевнений, що ми переможемо. Ми готові працювати ще рік-два, без ніяких домовленостей. Але ми побачимо, як остатки російської армії тікають з нашої землі. Друзі, напишіть у коментарях, чи потрібно зараз про щось домовлятись, чи продовжувати бити росіян до повної військової перемоги. Напишіть. Як по мені, головне не зупинятись і нарощувати тиск на окупанта. Допомагайте Збройним силам і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, слава волонтерам, а Путін – гандон.